Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє наше відео буде про ремонт газової плитки. В газовій плитці у нас покришилися ось ці регулятори подачі газу. Всередині, то я вам покажу, як це все робиться. От дивіться. От. Така от частинка, вона стояла тут, в ній всередині цей штирьок і заходив ось сюди. Крутимо, повертаємо, тоді регулюємо подачу газу на будь-який з камфорок, який ми хочемо. І от зараз я відкрию, покажу, які я купив регулятори і що з ними сталося. От, в кожному з цих трьох оця серединка викришилася чисто. Воно, бачите, як працює, вставляється от сюди, от бачите. Ну, потім оця штучка вставляється там, на такі от шурупчики закручується. От. І оця вся серединка, ось це в кожному з цих трьох викришилося, бо тому що коли ми прикладаємо зусилля, щоб повернути, і оці зубчики, бачите, вони викришуються дуже сильно. Ну це силумін матеріал, воно дуже таке крихке, не є воно якісне дуже. Ну але як є, так є, бо я думав ще купити повністю крани, ну, мається на увазі повністю ось цей комплект в зборі, і ці частинки там вже зроблені з латуні. Вони трошки якісніші, але весь кран в зборі цей коштує 80 гривень, а сама оця запчастинка коштує 35 гривень. Ну, подивимося, наскільки воно буде працювати. Ну, ще буває таке, що тут просто, ось зараз я вийму, там є така смазка всередині, і воно закисає, коли довго газовою плиткою не користуватися. Воно просто закисає, і тоді, щоб повернути, треба прикладати дуже велике зусилля, і ось ця частинка цього зусилля не витримує і вона викришується. Ось така виходить ситуація з цими регуляторами подачі газу. Ось так. Ну що, тут я вже все розібрав зверху. Цю кришку просто знімемо ми. Ці всі запчастинки стоять тут, камфорки. Зараз будемо ставити ось ці запчастинки на місце. Ну що, поїхали. Камеру поставлю зараз я на штатив.
Ну, тут сильно затягувати не треба, так буквально чуть-чуть. О, добре. Зараз ми візьмемо легенько попробуємо. Все працює нормально. Все нормально. Добре, давайте продовжимо. Не подобається він мені тут. Давайте його поставимо. От про що я говорив, тут ще залишилися такі кусочки. Ну, тут не буде видно. Покришеного цього матеріалу ось. От. Як воно покришилося на такі от міленькі кусочки. Теж от залишилося. От дивіться скільки. От воно все покришилося от на такі от. Ось так виглядає в нас плитка в кінцевому результаті. Так що можна відкрити газ, наприклад. Одною рукою важко буде. Нічого, зараз ми якось попробуємо.
От, сірник ми запалили. Ось так. Все у нас працює нормально, все добре. Ну все, дякую всім, хто дивився, в кого якісь запитання, пишіть під відео. Кому цікаво, підписуйтеся на канал. Всім вам великої удачі і пока.